Основними завданнями, які ми будемо ставити для правоохоронних органів області, це буде являтися першим завданням загальним, це насамперед відновлення довіри населення до цілої правоохоронної системи поступово. Значить, це буде відбуватися шляхом тяжкої праці і шляхом, скажімо так, прозорого висвітлення результатів своєї діяльності, зокрема і в засобах масової інформації. Основним, так само і стратегічним завданням, яку я ставлю зараз перед прокуратурою області, це боротьба з корупцією. Всім, звичайно, є відомо, що на Закарпатті існувало багато корупційних схем, в яких були завдіяні в тому числі і працівники правоохоронних органів. Зокрема, всім відомий факт безпосередньої участі окремих працівників УБОЗу, Управління боротьби з організованою злочинністю Закарпатської області, у так званих схемах, що були пов'язані з незаконним переміщенням тютюнових виробів через територію України. Тому зараз прокуратура області спільно з працівниками Служби безпеки України і, надіюся, з новим керівництвом Управління внутрішніх справ області проводить за вказаним фактом, скажімо так, збирає інформацію. І я думаю, що ближчим часом буде зареєстроване кримінальне провадження, по якому ми розпочнемо розслідування. Про його результати ми, безумовно, будемо повідомляти через засоби масової інформації усю громадськість. Крім цього, в нас, звичайно, крім цієї корупційної схеми, існувало і багато інших схем, на які ми так само зараз націлюємо увагу, збираємо необхідну інформацію і будемо проводити в цьому напрямку напрацювання. Важливим, скажімо так, моментом залишається таки на території області, хоч вона, ця область, у нас і невелика, але залишається моментом, це, скажімо так, сепаратистська діяльність. Вам відомо, що фактично за втручання прокуратури області, це ще до призначення нового очільника Служби безпеки в Закарпатській області, внесено до єдиного реєстру провадження за фактом закликів до порушення територіальної цілісності України. Провадження є зареєстроване, воно розслідується Службою безпеки України. Процесуальне керівництво здійснює відповідний галузевий підрозділ прокуратури області. Так, такого інтересу, як проявляли по першому заступнику, не проявляли. Ось, але є окремі публікації, які ми відслідковуємо. Є окремі в суботу я був на роботі, в суботу було буквально 20 молодих хлопців, фактично я навіть не можу назвати, що це були якісь старші особи, які без конкретних вимог, фактично зовсім без наведення конкретних вимог, зазначали ще по одному з заступників, що він працював при попередній владі і що він не має права перебувати на посаді. Значить, я їх попросив, щоб вони навели конкретні факти, по яких ми можемо приймати таке рішення, так? Щоб ми могли так само ініціювати аналогічну перевірку, якщо вони мають. На сьогоднішній день такі конкретні факти вони не надійшли до мене. В даний час даний позов щодо законності проведення цього конкурсу в нас знаходиться на розгляді в Верховному суді, так? Угу. Ось. І вже відповідно за результатами розгляду Верховним судом нам фактично буде надана можливість далі рухатися в цьому напрямку. Тому що фактично всі судові рішення, які відбувалися, які постановляли суди, якщо так говорити, абстрагуватися, вони, скажімо так, були не на користь тієї позиції, яку займала прокуратура. Тому ми повинні дочекатися цього судового рішення і після цього вже продовжувати і розуміти, куди ми далі можемо рухатися. Тому що ви розумієте, якщо є судове рішення, воно підлягає обов'язковому виконанню.